з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події вівторка дивіться далі. Знову перенесли. Бабушкінський райсуд Дніпра вкотре не обрав запобіжний захід власниці пансіонату для літніх людей, у якому на пожежі загинули 5 жінок. Застукали на гарячому. СБУ затримала керівника однієї з дніпровських лікарень, який попри карантинні обмеження дозволяв планові операції та ще й вимагав за це гроші. Вони рятували євреїв від розстрілів, праведники народів світу. Хто ці люди та як пам'ять про них вшановують у Дніпрі? Запилені книжкові стелажі підуть у забуття. У Дніпрі створять новий формат бібліотек – бібліохаби. І тепер про це та інше більш детально. Відклали вдруге. Бабушкінський райсуд Дніпра знову не обрав запобіжний захід третій підозрюваній у справі про пожежу пансіонаті для літніх людей. Підприємиця, на яку був оформлений заклад, не з'явилася на засідання. Захисник повідомив, вона на лікарняному і просив перенести розгляд. Наступне засідання призначили на 3 грудня. Нагадаємо, 16 листопада в пансіонаті, де доживали віку 30 літніх людей, загинуло 5 жінок від 75 до 89 років. Всі вони перебували в одній кімнаті на другому поверсі будинку. Експертиза визначила, жінки отруїлися чадним газом через тління електромережі кондиціонера, яким опалювалося приміщення. Підприємицю підозрюють у порушенні правил пожежної безпеки. Якщо провину доведуть, їй загрожує до 8 років тюрми. Я прошу долучити довідку інформаційну, якій зазначено, що лікарняний продовжено, ну це очікувано при такій хворобі, які на минулому засіданні було встановлено. І перенести, відповідно, даний розгляд. Для прокурора теж я зробив. На 5 тисяч більше, ніж вчора. В Україні минулої доби понад 12 700 нових випадків ковід. Госпіталізували понад 2 тисячі пацієнтів з короною. 720 українців недугу не пережили. Подолали коронавірусну хворобу понад 23 тисячі людей. Найбільше уражених за попередній день, окрім Дніпропетровщини, у Полтавській, Донецькій областях та столиці. На Дніпропетровщині плюс 1310 нових недужих. Одужали 1823 людини. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Новомосковську. В обласному департаменті охорони здоров'я зауважують, в останній час менше хворіють на ковід діти. Зараз в нас 36,9 тисяч активних випадків, активних захворілих. Я підкреслюю, що ці майже 37 тисяч осіб зараз перебувають в активній формі і хворіють. 3,6 тисяч – це пацієнти стаціонару середньої важкої ступені важкості. 26 осіб перебувають на апаратах штучної вентиляції легень. Достатня кількість захворілих. 64 дитини перебуває з діагнозом пневмонія, підозрою на ковід і підтвердженим діагнозом ковід. Захворювання серед дітей зараз протягом останніх 5-6 діб не зростає. Зростання серед дітей ми не відмічаємо. Реконструюють столітній освітній заклад. У Дніпрі 122-гу школу на житломасиві «Ігрень» повністю оновлять. Там же почали утеплювати фасад, укріплювати фундамент, міняти покрівлю. Далі замінять усі внутрішні комунікації і приймуться за внутрішнє оздоблення. Ремонтні роботи бачили наші журналісти. 122-гу школу на житломасиві «Ігрень» збудували ще у 1916 році. Востаннє її ремонтували у 50-х роках. Хоч співробітники й доглядали за будівлею, та проти її недоліків та руйнувань вони були безсилі, зізнається очільниця закладу Євгенія Тиханова. Фундамент мав тріщини, будівля сама по собі мала тріщини. Якщо подивитися з того боку, ми маємо... Цегла вже падала. Були приміщення, в яких було дуже прохолодно, скажімо так. Ми не мали гарячої води в приміщеннях, там, де це потрібно, тобто де навіть руки помити, у нас цього не було. На ремонт школи виділили 64 мільйони гривень з державного та обласного бюджетів, аби перетворити цю історичну будівлю на сучасну. Робиться все для того, щоб наші діти навчалися в сучасних європейських умовах, таких
красивих, гарних, світлих школах і з задоволенням ходили сюди, і навчалися і отримували знання. Тут проживає в приватному секторі біля 15 тисяч мешканців Дніпра, які потребують доступу до сучасної освіти, до сучасних освітніх приміщень, саме там, де вони живуть, а не в інших місцях. Вдалося ініціювати те, що програма президента України «Велике будівництво» прийшла також і сюди, на лівий берег Дніпра, в Самарський район, на Ігрень. Нині у школі утеплюють стіни, покрівлю, фундамент та підлогу. Далі мінятимуть системи водопостачання, каналізації, опалення, вентиляції, електрику. Кровля йде з повною заміною всіх абсолютно матеріалів, за ісключенням стропільних систем, тому як вони знаходяться в нормальному стані. Також відбувається зараз заміна балок перекриття між чердачним приміщенням і вторим етажом. В принципі, весь второй этаж уже демонтирован процентов на 90, ну, что мы можем посмотреть. Ну і так постепенно йдемо по всій школі. Складну архітектурну форму фасаду 122-ї школи збережуть. Ганки відремонтують. Приміщення перетворять на інклюзивне. З пандусами, спеціальними санвузлами облаштують ресурсну кімнату і медіатеку. Будуть тут і світлі кабінети, і з сучасними меблями. Окрім цієї повної капітальної реконструкції самої будівлі школи, приміщень, які є поруч, буде повністю відремонтовано стадіон, який знаходиться біля школи, щоб діти могли займатися спортом і бути здоровими. На час ремонту 500 учнів 122-ї школи навчаються в інших закладах. Чиновники обіцяють, повернутися в оновлену рідну школу діти зможуть 1 вересня. Галина Ізмайлова, Олександр Верегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Оперували поза забороною, але за гроші. СБУ заскочило на гарячому медиків однієї з лікарень Дніпра. За благодійний внесок вони дозволяли планові операції, які заборонені в червоній карантинній зоні. За даними слідства, організував протиправну діяльність керівник одного з відділень медзакладу. За 5 тисяч гривень він заплющував очі на заборону. Правоохоронці затримали зловмисника, коли він категорично відмовлявся госпіталізувати пацієнта без сплати благодійного внеску. А ще додатково вимагав оплатити перебування в палаті. Під час обшуку в лікарні вилучили гроші, бухгалтерську документацію та чорнові записи. Організатору схеми повідомили про підозру. Триває слідство. Щоб уникнути кримінальної відповідальності за хабарництво, зловмисники пропонували пацієнтам сплачувати внески на рахунок благодійного фонду, розташованого в орендованому лікарні приміщенні. Оперативники СБУ встановили, що частина коштів, призначених на благодійність, витрачалася на потреби медзакладу. Решта регулярно виводилася на рахунки афілійованих структур. За такою схемою установа працює в лікарні вже декілька років. Немає документів – знести. Такий вирок чекає на всі незаконні будівлі у Дніпрі. Протягом останнього місяця інспекція з питань благоустрою перевірила більш ніж сотню прибережних об'єктів на легальність. Левова частка, повідомляють у КП, з проблемними документами. З десяток – взагалі без. Одну з таких будівель на набережній Заводській приїхали демонтувати. Адже вона за рішенням інспекції незаконна. Адвокат власника ж заперечує, каже, документи всі є. А незаконна не будівля, а дії комунальників. За ким правда, розкажуть наші журналісти. Комунальники з болгарками. Таку вранішню картину можна було побачити на набережній Заводській 106. Конструкцію біля шиномонтажу інспекція з благоустрою визнала нелегальною, тому і зносить її. Уточняємо, в першу чергу, це право на заняття земельного участку. Договор оренди землі. За словами ж адвоката-власника, демонтаж незаконний. Адже в рішенні міськради вказана адреса набережна Заводська 110, а в споруди номер 106. Тому візит комунальників не за адресою. Смотрите, у вас адрес невірно вказаний. Здесь набережна Заводська 106. І правоустанавливаючі документи на них є. Ви це робите незаконно. Споруда, зазначають в інспекції, не має ані земельного відводу, тобто власник не сплачує земельний податок, ані документів на нерухомість, тому і знос. Про демонтаж власників завжди повідомляють заздалегідь. Господар шиномонтажу, каже адвокат, ніяких приписів не отримував. І таке рішення стало сюрпризом. Наразі ми будемо писати заяву про злочин, оскільки наразі знищується майно приватного підприємства.
Наразі прийде слідчо-оперативна група. Після приїзду слідчо-оперативної групи стало відомо. Документи на територію, де знаходиться шиномонтаж, у порядку. А от споруда на ділянці, де проводиться демонтаж, без жодних документів. От земля, от там, де ми зараз проводимо демонтаж. За пределами цієї землі. Розпочато слідство. А наскільки воно затягнеться, не знають навіть поліціянти. Наразі ми нічого коментувати не будемо. Перевіряють прибережні об'єкти за рішенням міськради. Інспекція вже перевірила усю праву частину річки Дніпро, правий берег. На останньому тижні закінчила цю перевірку. Було знайдено більше ніж 150 об'єктів. І досить таки значна частина з них не має ніяких підстав розміщуватись на цій території. І загороджує доступ громадян до води. В інспекції зазначають, за 2-3 місяці доступу до берега Дніпра не перешкоджатиме жодна незаконна споруда. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Найкраща у Європі. Такої престижної премії сучасних архітектурних об'єктів може удостоїтися Дніпровська вулиця Яворницького. Її кардинально реконструювали в листопаді 2020 року і перетворили на пішохідну. На вулиці облаштували 7 терас із зонами відпочинку, встановили освітлення та висадили дерева та кущі. Переможців премії оголосять навесні 2022 року. Якщо вулицю визнають найкращою, це буде перший проєкт у Дніпрі, відзначений міжнародною спільнотою. Тренажери, велика спортивна зала та тепла підлога. У Тернівці капітально оновлюють дитячо-юнацьку спортивну школу «Темп». Трансформація вперше за 40 років. Уже у приміщенні змонтували перестінки та замінили комунікації. Завершення ремонту чекають майже 400 вихованців закладу. Подробиці у наступному сюжеті. Оля – капітанка дівочої волейбольної команди. З нетерпінням чекає, коли зможе тренуватися в оновлених залах спортшколи. Каже, дуже хочеться м'яку підлогу. Для волейболістів це має значення, аби не травмувати коліна. Ну, ми чекаємо такий дуже класний, практичний, ну, суперовий зал, щоб ми тренувались. І у нас була така мотивація, ну, більше тренуватися і займати перші місця, привозити кубки, медалі в наш город і завойовувати нове звання для нашого міста. У спортшколі 6 секцій – волейбол, баскетбол, гандбол, футбол, настільний теніс та бокс. Поки заклад оновлюють, діти займаються в залах місцевих шкіл. Групи дітей переповнені, діти, к щастю, хочуть займатися спортом, батьки підтримують їх, і це, ну, дійсно велике досягнення для будь-якого міста, не тільки для Черновки. Дітей потрібно вести в спорт, це дуже важливо для всієї країни, не тільки для самого дитини. Ремонт у спортшколі вперше. Тренери та вихованці згадують, останнім часом протікав дах. Зносилося покриття в залах на майданчиках. Нині будівля закладу вже із новою покрівлею. Утеплили цоколь, термомодернізують фасад. На подвір'ї на майданчиках для волейболу та тенісу постелять гумове покриття. Міні-футбольне поле вкриють штучною травою. Буде і зона воркауту. Важливо те, що ми будемо будувати не тільки нашу Україну великою державою, а будемо будувати її ще й здоровою завдяки таким проєктам, які сьогодні проваджуються у нашій області. Після оновлення заклад зможе приймати до 800 дітей. Це вдвічі більше, ніж зараз. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий». Генерація ковід-сертифікатів через додаток або портал «Дія» у ЦНАПі Кам'янського. Такий сервіс доступний там вже більш як тиждень. У такий спосіб допомагають тим, хто не вправляється із застосунком самостійно. У ЦНАПі кажуть, щоденно отримували десятки телефонних дзвінків від людей, у яких виникали проблеми із генерацією документу про щеплення. Подробиці у нашого Олександра Тущенко. Виникла проблема з генерацією сертифікату в додатку «Дія», допоможуть її вирішити у центрі надання адмінпослуг. Зокрема, підтримка в роботі із сервісами «Дія» доступна у ЦНАП Кам'янського. Для цього у центрі облаштували комп'ютеризоване місце самообслуговування. На порталі «Дія» знайти перелік документів, який потрібно для того, щоб завантажити сертифікат. І якщо у людини немає цих документів, то вона їх візьме і звернеться до нас, і ми допоможемо це зробити. Допоможуть згенерувати ковід-сертифікат у центральному офісі ЦНАП та його філіях. Обіцяють 10-15 хвилин і питання вирішено. Звернувся відвідувачка, в якої був застосунок «Дія» на телефоні встановлений. На телефоні сертифікат вона завантажила сама, але їй потрібно було його роздрукувати. Я допомогла їй зареєструватися на порталі «Дія» і потім завантажили ковід-сертифікат на порталі «Дія».
Адміністратори мають відповідні інструкції та досвід вирішення проблемних питань, пов'язаних із генерацією документів про щеплення. Адміністратори допомагають громадянам скористатися, завантажити, оновити чи вирішити якісь такі технічні питання, які виникли з застосунком «Дія». І також ми допоможемо на порталі «Дія» безпосередньо зареєструватися та отримати там сертифікат, і відповідно адміністратор вам його роздрукує. Для цього адміністратори ЦНАП навчались на семінарах Мінцифри. За спостереженням фахівців, розповсюджена проблема з авторизацією у застосунку. Тож кожному доводиться докладно пояснювати, що і як робити, аби наступного разу людина змогла вирішити проблему самотужки. Вони навчаються на порталі «Дія». Для адміністраторів окремо є такий напрямок, як платформа «Дія-центрів», і там проходить навчання адміністраторів дуже активно. Ну, це дуже вагома така, дуже важлива складова. У ЦНАП Кам'янського нагадують, щоб згенерувати ковід-сертифікат, необхідно авторизуватись на порталі, у меню послуги натиснути на пункт здоров'я, а потім ковід-19 сертифікат про вакцинацію. Надати згоду на передачу даних з електронної системи охорони здоров'я в Дію. Кожен відвідувач може залишити свій відгук про сервіс у ЦНАП за допомогою QR-коду, розміщеного у всіх офісах центру. Допомагають сформувати документи про щеплення у всіх ЦНАП України. За даними Мінцифри, найактивніше в роботу включилися центри Дніпропетровської, Харківської та Херсонської областей. Олександр Тушченко, Роман Івашинов, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Увага всім! 24 листопада у Дніпрі завиють сирени. Їх увімкнуть о 13:55, аби перевірити систему централізованого оповіщення. Почувши сирену, не панікуйте, вмикайте телевізор та уважно слухайте повідомлення та слідуйте інструкціям. З бібліотек на бібліохаби. Вже зовсім скоро весь книжковий простір Дніпра із застарілого та одноманітного перетвориться на цікавий та мультифункціональний, обіцяють у мерії Дніпра. Бібліотеки стануть не просто книгосховищем, а комфортним громадським простором, куди приходитимуть не лише почитати, а й зустрітися з приятелями, поспілкуватися, знайти однодумців або ж інтелектуально розважитися. Цей проєкт трансформації у міськраді Дніпра розробляли разом із бібліотекарями, читачами та експертами. А надихнув на зміни як європейський, так і український досвід. Запоріжжя поки що єдине місто в країні, яке провело велике бібліотечне перезавантаження. Той стан філій бібліотек, який ми маємо зараз, він, на жаль, вже давно не відповідає тим питанням, яке ставить до них суспільство. Воно вже морально і технічно, насправді, застаріло. Бібліотека, окрім того, що вона є, скажімо, місцем, де є книги, де можна взяти книгу з собою, читати, це те місце, яке покликано до спілкування, до ком'юніті. Ми не ліквідовуємо бібліотеки, ми не звільнюємо працівників. Ми робимо так, щоб ми отримали нову, сучасну, комфортну, інформативну бібліотеку. Це була остання інформація на цю годину. Бажаємо і вам бути у ритмі життя. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим. Гарного вечора та чудового настрою.